Добрий день, до вашої уваги про найактуальніші події зі світу спорту. Як фанера над Парижем, збірна Франції з футболу на домашньому Євро програла фінал команді Португалії з рахунком 0-1. Через надто обережну гру обох команд в основний час справа дійшла до екстратаймів, а на 109-й хвилині долю трофея вирішив влучний постріл із-за меж штрафної Едера. Звитяга у Парижі допомогла Селесао стати вперше в історії чемпіоном Європи. За перемогу піренейців у фіналі Євро вболівали також чемпіони України з футболу. З командою вчора ми сиділи і як-то, ну, більше симпатії були за Португалію, тому я навіть не знаю, чому так, але... И, ну, я считаю, что им на Евро немножко так как везло, был фарт какой-то у них, поэтому, можно сказать, это их Евро было. Наверное, так судьба такая была, что они должны были выиграть, потому что, ну, три ничьи в группе, и там хорваты лучше играли. И, ну, в финале они уже, я считаю, здорово играли на равных с французами. И... Так что, ну, можно сказать, в финале они, можно, заслуженно выиграли. За виграш на чемпіонаті Європи Федерація футболу Португалії отримає від УЄФА 25,5 мільйонів євро. Франція, яка поступилася португальцям у фіналі, отримає 23,5 мільйони. Для порівняння, збірна України заробила втричі менше. Загально призовий фонд Євро-2016 склав 301 мільйон євро. Сьогодні футболісти київського «Динамо» повернулися з Австрії. У Тіролі протягом двох тижнів команда проводила міжсезонні навчально-тренувальні збори. Білосині повністю виконали тренувальну програму, підготовлену тренерським штабом на чолі з Сергієм Рибровим, та зіграли 6 контрольних зустрічей. У них 5 раз перемогли і 1 раз матч завершили в нічию. Різниця забитих та пропущених голів – 17-4. Сергій Рибров переглянув у ділі новачків команди, отримав інформацію щодо їхнього потенціалу і можливостей інших гравців. Важку працю із закладання бази виконано. Попереду новий сезон, який динаміці відкриють 16 липня в Одесі грою за Суперкубок України 2016 проти Донецького Шахтаря. То, що тренерський штаб пропонував роботу, яку вони запланували, ми старалися виконувати. І ті ігри, які у нас були, ми достатньо, ну, неплохо так действовали, взаимодействовали с, ну, с партнерами. Я считаю, что каждый игрок выкладывался на тренировках, в играх, потому что конкуренция есть, и как бы старались все делать то, что говорили. Це було останнє повідомлення випуску. Залишайтеся на телеканалі «Київ».